Шановні дорогі друзі, група А, Control Pay проти Leaders. Leaders у білому, але Control Pay традиційно для себе. В зеленому бачимо досить непоганий збір обох команд. Є всі підстави сподіватися на досить динамічний матч, цікавий і насичений ігровими різними подіями. Артур, як ти думаєш, хто в якості фаворита підходить до цього матчу? Ну, я думаю, Leaders. Да, учитывая турнирную таблицу, конечно, сильно так особо не скажешь, но сегодня у них два суперответственных матча. Два. Это против МБЗ и против Control Pay. С МБЗ они, можно сказать, пошли на уступок МБЗ и хотели боя и крови с ними. И вот следующий матч у них будет с ними. А сейчас матч с Control Pay. Та команда, которая отобрала у МБЗ очки. Наверное, первая, кто остановила, можно сказать, черный механизм. Почему черный? Потому что в черных футболках. Ну и посмотрим, как сегодня. Нравится мне тактический рисунок команды Leaders. Очень такой темповый футбол. Они показывают хороший сбор у них. Ну, на этом... В этом плане, на уровне у них все. Ну что ж, прозвучав свисток, и розпочалася, власне, гра. Денисович адресовывал между игроков. Передача не прошла. Джуз направо на восьмой номер. Да, Савин Валерий. Обработать не смог. Это мяч. И уже Control Pay с мячом. А, Седлецкий. Три минуты посылал назад. На Басенко. Ця передача не проходить, і одразу ж лідер намагається перейти в контратаку. Джуз. Навес в нікуди. Адресовував явно попытки на Денисовича. Эту передачу партнер по команде Leaders. Но она была неточной. Control P играть левее на центр. Не вдалося пробитися. Джуз. Зараз розганяє атаку, дається йому по дозі пробратися, бореться з ним Яковлєв. Зрештою, м'яч залишається у Leaders. Стріл. Притримує м'яч Старшинін. Продовжує далі. Непоганий, в принципі, удар вийшов у Савіна. І кутовий ще таким чином Leaders заробляють. Хорошая комбинация от Control Pay. И тут не удается забить четвертому номеру. Погребняк Александр. Супер момент у него был. Ну и передача отдавал. Классная. Тоже партнер по команде. Третий номер. Яковлев. Савин. Прямые. Отразу же. Передає далі. Денисович м'ячом грає знову на Савіна. Стрічний м'ячом. Прикатив м'яч Денисович. Подловив, можна сказати, цим Яковлєва. А далі вже не змог розіграти. Зараз 2 в 2. Як буде діяти? Витримав Яковлєв м'яч. Шукає, як далі продовжити атаку. Пас назад на Погребняка. Ну, а вже Олександр повертає на Восьмко. Если обратить внимание на состав Control Pay, Ковриженко Виктора сегодня нет. А он один из главных бомбардиров зеленых. Силуецкий одразу же на ногам процесса продолжить далі. Зовсім це вдається. Денисович притримує м'яч в центрі поля, шукає, як далі розвинути атаку. Ну, пробує там зачепитися. Він непоганий, в принципі, Валерій робить удар. Онищук знайшов простір для удару, але постріл не такий точний, як того хотілося. Припасовується Control Pay зараз активно.
Джуз. Валерий играет правее. Хороший уход под левую. Непоганий, в принципі. Удар від Красовського. Але така, скоріше, пристрілка. Трошки розіграє короткі дистанції. Власне, перехоплення від Сідлецького, розганяється, є вільна зона перед ним, удар. І пробиває такий Сідлецький Василій. Пробиває в цьому епізоді. И удается открыть счет первыми Control Pay. На 5-й минуте они смогли это сделать. И, конечно, сценарий игры немного поменяется. Сейчас больше осядут в обороне Control Pay. И комфортнее будет отыгрывать на контратаках, что мы и видели в этом пропущенном как раз от Лидерс. Сидлецкий сразу же разгоняется. Да, эта микропауза вообще, я бы сказал, сказалась на Лидерсе. Как-то они так... не так быстро двигаются, не так легко, и нет тех привычных комбинаций забросов на дальнюю штангу, куда сразу же налетает партнер по команде. Красовский, цікавим чином таким перекинул. Щук. Красовского. Ты так эмоционально дуже просив передачу на себе. Ну, скидка Джуз. Тримує м'яч, відпасовує далі на Володимира. Красовський намагається пробитись. Знайти якусь зону для удару, але на підстраховку приходить. Медвідь. Своєму! Чекай, Ваня, на вроті, бігло! Я середина! Сумко, трошки засильно. Не встигав там. Вот что мне сомневаюсь, так это в том, что удастся сдерживать этот бешеный накал. Даже в первом тайме от Лидерс команде Control P. Честно, сложно представить, как ему это будет удаваться. Сідлецький перетримує. Все тут прочитав Красовський. Одразу ж намагається перейти в атаку. Ну що ж, відворіт. Не зміг витиснути там максимум в цій ситуації, та й складно, адже там зовсім в куті був Володимир. Медведь на Сідлецького, Сідлецький далі продлив на центр, ну і тут уже прослідувала неточна передача, зараз буде Джуз Валерію водити аут. Переписувалися, Ніщук. Шукає продовжити далі через центр на Красовського. Ніщук довго з м'ячом. Апеллируют к судье, что мяч за Control Pay, так и есть, разглядел этот момент. Олег, наш арбитр. Колосов одразу же намагался далі продовжити. Не вдається розігнати атаку. Красовський через центр на Онищука. Не вдається зупинити м'яч, і той переходить до Control Pay. Кирчук. Так можно на самом деле и за спину забросить. За цель-то просто не ставил футболист атакующий. Ну кто знает, можливо, и справді намір такий був. Онищук. Красовський пробиває. Бав з ворота. Дальний закид. Ну що ж. Ну, интересная попытка забить, поразить ворота еще раз, как минимум, Лидерс. Ну, а чему Василь не спробовал принять мяч, справді мені цікаво. Можливо, бы ему зручніше было пробивать. Эмоции, темп, сложно было расслабиться, наверное. Коваленко Николай тут играет в отборе. Целых 10 футболистов сегодня присутствуют в составе команды Лидерс. Медведь на рядом стоящего партнера. Недолго ли с мячом он возится? Такое впечатление, что Кирячук так сюда спрямовано хочет перекинуть голкіпера. Соперники сегодня. Тут не переварил тот предыдущий момент. Между тем часом Красовский непоганого удару завдавав, але трохи не точно. Через
центр, Яковлєв теж намагається розігнатися. Зупиняє його Сім'єнов і розганяє атаку Лідерс уже. Совський буде бити, без проблем Медвідь забирає, вкидає далеко вперед. Боротьба. Вдається зберегти Кирячуку м'яч, той відпасовує назад на Сідлецького. Поганий закид, ну що ж робитиме Василь? А ведь все класно делал, обработал правой, под левую, снова под правую, себе подметил и вот ударил. Удар, правда, не настолько был хорошим, наверное, как он того сам хотел бы, но момент тоже, я скажу, неплохой. У Control P и пока что не шатко их преимущество, хоть и один мяч всего-то. Сидецкий Василий. Красиво, под левую ушел, корпус ставит. Семенов все ж відібрав м'яч. Лецький, власне, притримав через центр. Одразу ж намагається Гребняк розігнати далі атаку. І знову Лецький там відкривається поближче до воріт. Але цього разу не спрацювало, як бачимо. Гутиря розганяє таку Лідерс. Класно пробрався і то треба забивати. А Сідлецького залишили зовсім. Два в один зараз. Ну, а Боже мой! Чому одним доторком не бив одразу ж Кирячук? Боже мой! Зіграли на короткій дистанції, не вдала передача, і одразу треба в захист повертатися. Ты знаешь, у меня такое впечатление, что Сидлецкий демотивировался от этого незабитого и до сих пор, наверное, просто переварить его не может. Этот момент, какой же, блин, классный момент был у пятого номера. Кирячук. Здравствуй, Василий, и продолжи. Далее. Готовий для зелених, ну занадто, мабуть, прямолінійно. Тут вже м'яч влучає в штангу, ще удар. Дається відбитися. Зараз у Каскевичу. Коменко, перепрошую. І розганяє 2 в 1 зараз. Я би сказав, впервые там була дыра в області ворот, і от Медведь. Так, якось не дуже просто вдалося Старшиніну зараз обробити добрий м'яч, і через це саме таке завершення атаки. Кирячук лівіє зіграв Василій. Василько. Ще цю центральну одразу ж зону. Закриває корпусом м'яч. Денисович лівіє. Ну, це слишком на ход. На своєму. Сідлецький притримує м'яч, одразу ж закидає туди вперед на Василько. Максим притримує м'яч. Обігрує. Ну, вже прочитав Коваленко цю ситуацію і відпасовує далі на Денисовича. Намагається пробратись. Не вдається. Хороший темп футболу. Не закриває Кирячук Василій. Ударный сразу на смену. Вот я хочу похвалить все-таки Control P. Набрали они на самом-то деле неплохие обороты и хорошую форму. Игровую, как минимум. Потому что цепка. Цепка играет. Непростые соперники, как мы видим. С МБЗ и непростые соперники даже для Лидерс. Если у кого-то были сомнения, что МБЗ прошли случайно, то мы видим, что семером сейчас самоотверженно. 13 минут, по крайней мере, очень равный матч показывает. Да, на контратаках, да, вторым номером, но почему нет? Дается протримати м'яч. Денисович. Тут же Control-P проходит. Наступ. Хорошую скорость Яковлева Андрей в этом моменте продемонстрировал. Колосов притримує м'яч. Що ж далі? Ну, вирішили понадійніше. Ну і справді, чому би ні, щоб не потримати м'яч. Сідлецький. Тут вже затисли його добряче. Але зміг зберегти м'яч. Трошечки не вистачило тут зараз, щоб класно дуже контратаку розігнати. Денисович.
Открыл Бакуана. А дальняя открыта, и правда. Сейчас Стедлицкий Василий в ту зону пошел, дабы хоть как-то перекрыть. Ну вот он как раз и вступил в игру в этом эпизоде. Удар, ну і могло бути насправді дуже небезпечно. Якийсь такий доволі зрячий постріл зробив Денисович. Да, так, оцінив ситуацію, пнув м'яч так, щоб він пролетів сквозь двох футболістів. Це сработало. Аніщук, правее, Джуз. Класно комбинирует сейчас Лидерс, я бы так сказал. Эта четверка пока что чуть успешнее атакует. Чуку вдается пробраться. Прострел. Ну и тайм-аут берут. Контрол-П, что-то цілком логично. Мне кажется, что не совсем они готовы до того темпу, который старается навязать им Лидерс. Да, и где-то контратаки перестали работать. А это означает, что нет сил открываться, нет сил бежать вперед. Ну и отсюда, конечно, тайм-аут полностью логический. Выход из ситуации. Ну чё, що ж, завершився. Перепочинок. Схоже, трохи хоча б відновилися гравці. Контрол-пей. Ну, але ми цим тайм-аутом могли скористатися добряче і Лідерс, аби один одного додатково мотивувати, якось стимулювати. Агресивніше трохи діти. Сідлецький там намагався хоч якось винести м'яч, ледве не перевіз гол собі. Ні, все ж є цей м'яч. 1-1. А відзначається Ігор Онищук. Забуває на 15-й хвилині. Да, и казалось бы, тайм-аут вроде как позволит остановиться, отдохнуть немножко, дабы с новым темпом пойти в атаку. Но нет, мы видим, что и как раз тайм-аут нужен был для осознания ситуации команде Лидерс. Домой! Лево! Валера, сзади, смотри! Бачу! Чус! Притримаем мяч! Раз уж продолжу далі. Прострел в Сідлецькому вдається перехопити. Какой зачем? Ну что зачем? Остались. Игроками плотнее стань. Далі вперед, вдається перехопити. Прямотка боротьба, але все ж Савін залишає за собою м'яч. Так, да, Кирильчук Савіна. Корпус, але, видимо, не все так гладко пройшло для Василія. Ферплей і заслужені оплески насправді. Джуз. Підтримує м'яч, одразу ж відпасовує на Онищука. Савін. Щоб підбирає, одразу ж б'є. На удивлення, це точно. Аккуратно. Джуз на Онищука. Есть провал в обороне сейчас. И просто, да, напевно, тут раскатали. Еще один гол от Игоря Онищука. 2-1 на користь. Лидер стає рахунок. Ну и блискуча комбинация, на самом деле. Все, как по нотках, разыграли. Ніяк, ну це в нікуди, насправді. Щук притримує. Зараз на Красовського, той закидає далеко вперед.
Ну, що ж там робити, мен? Денисович. Є удар, але вдається. Киричуку прийти на порятунок в цій ситуації. Ногой. Над воротами. Чудо. Передача класне перехоплення від Красовського, той розганяється, удар, вдається Медведю зблокувати, Погребняк перший на підборі, розганяється, витримав м'яч, Кричук, непогана передача, але удар. Не такий точно, як хотілося б Сідлецькому. Забей тот момент, который был Василия Киричка. Еще 2-0, легче обороняться, эмоционально легче. Да и сейчас бы даже ничья была. Красовский подловил, красиво ушел. Ну и отдал передачу. Зачем-то слишком близко сближается с вратарем, что усложняет, наверное, ситуацию. Еще один небезпечный момент. Удар от Красовского, но в штангу. Ну-ка серьезно же взялися лідер с... За Control Pay, мабуть, відчули, що сил не так багато у зелених, а от білі ще виглядають досить свіжими і бадьорими. Ми побачимо, у них тут справді дві сьогодні гри, і, можливо, не варто. Газувати сильно. Це точно. Джуз. Легко дозволяє собі отак подвигатися в центрі. Что показывает, что в обороне уже отыгрывать так не могут, как отыгрывали по самому старту матча. Control play. Ну и мяч просто выходит за межи поля. Свисток про завершение первого тайма 2-1 на користь Лидерс.